за голову схватитися так і думати, чи хватить, чи не хватить. У мене було 10, 7 пропало, 3 залишилося. Оці, вони здорові, 200+. І сальце у них, відповідно, теж є. Ну, було. Їздили по дозу, взяли дози, пшикнули запахом хряка, хвостики затряслися. Так, друзяки, всім день добрий. По новостям, погнали. Посадили ми вчора туї, позавчора. Посадили, ви помните, ми тут садили двохметрових 5 штук. Були ось такі, і всі 5 штук засохли. Садили ми перед літом, ну, тобто перед цією всією жарою. І, виходить, 5 тут пропало, 2 там, 7, і там штук 7. 14 штук двохметрових пропало, викинули. Коротше, що ми тут? Посадили маленькі. Посадили їх тут раз, два, три, чотири, 9 штук, більше не влізло. Поливаємо. Временно зробив таку огорожку з сітки, щоб Боря туди не заходив, не обсикав їх. А потім закажу в інтернеті оцей євроштакетничок красивий, металічний. І зроблю нормально вже такі, типу, як клумби тут, і так же само зроблю оцю часть. Просто цю часть тут ще йде ітиме робота, йде робота. Ми не спішимо, а взагалі я зроблю. Оця часть і ця часть, це будуть красиві клумбочки. Тут буде стояти красива шестигранна якась бесідка, така до неї буде йти алейка. Ну, тобто все воно постепенно. Ви ж знаєте, як у нас. Ми розказуємо туди-сюди, як я 5 років назад казав, та построю сарай, буде на 50 голов. З мене сміялися там, що сарай буде на 50 голов, що я построю сарай. Ну, а зараз вже, звісно, ніхто і не сміється, бо сараї всі вже стоять давним-давно. Якщо я кажу, що робимо, хай воно медленно, не швидко, но воно буде стояти. Рано чи пізно буде. Просто так, аби язиком торохтіти, я це ну, так не роблю. Якщо я балакаю, розсуждаю, думаю, значить воно вже буде. Тільки через якийсь період. Так і це. Оце осталось нюанси. Коротше, тут посадили, потім. Потім посадили, пересадили. Оця теж засохла. Пересадили і засохла крайня. Пересадили. Ну, а ці дві вроді би такі, як живенькі, хто його зна. Жовтенькі, ну живенькі. І так же ми вчора пообрізали маленькі, де були двойні отакі стопчики, пообрізали, щоб поставити по одному. Ну, ось, бачите, обрізали. І здоровий пообрізали теж, де друга йшла знизу, обрізали, щоб корінь давав на один стовбур, щоб її легше було. І, коротше, обрізали, і як ми викапували, я вам скажу, земля всередині, ми ж викопали, була мокра, це вже висохло на сонці. Ось ми в сітках садили, і земля була ну, не суха, о, не суха, взагалі влажна була. Та вона і зараз, вона є там аж внутрі, вона ще мокра земля. Це воно вже висохло просто. І від чого вони могли пропасти, хто його знає. І я дивлюся, ця тенденція не тільки у мене за цими туями. Вон там по вулиці їдемо, там метрів по 6, мабуть, кілька штук у людини пропало. Тобто вже здорові, їм годів, мабуть, по 10 пропало. Маленькі, так дивлюся, теж їздив, дивлюся, того рижі стоять, того жовтенькі, того так частично. Ну, тобто щось цей год. В усіх, іменно по цим туям, проблем. Також ми купили маленькі. Зараз вам покажу маленькі. Будемо заказувати горшки для туй. Горшки здорові, літрів на 60 горшки, щоб були. І будемо садити у горшки в такі здорові. Ось оці ось пересаджувати. В них такий оттінок золотистий в оцих. Це Віка понабирала всяких маленьких ось таких. І будемо пересаджувати в здорові горшки і будуть стояти отут понад забором або там понад забором, без різниці. Коротше, посадимо. Бо Віка де садила в початку весни, ну ось, бачите, маленьке садила вже яке. А це ж такі самі, дай, золотісті. Два види.
Ну, я так поставимо, ось як тут стоять, та й все, в горшках, в здорових, 60-літрових, понад забором тут і понад забором там. І так потихеньку, я думаю, діло буде. А, і так же ми пересадили на дворі. На дворі в мене було 10, 7 пропало, 3 осталося. І ми досадили ще туди 5. Тобто, ітого 8 штук на дворі напротив в ряд посаджено. Ну, нормально, пересадили теж. Туди вже виходити не будемо. Коротше, так. По кузні. Сьогодні хочу позамазувати, позатирати, де я там этот, під двері, під все, бо теж заказали на кузню вікно, підвіконник, отлів на низ вікна і двері заказали. Теж хочу ще й вікно обварити металом, уголком. Я вже уголок знайшов беушненький. Ну, обваримо. Ну, а тоді ж уже покрасимо так само, якось баня стоїть, так само, як майстерська. Покрасимо, все буде в одному тоні. Коротше, так. По поросятам. Значить, що? Піки. Що ми обнаружили? Їдять. Не скажеш, що так, як є там другі поросята, не їли там неділю. Ці потрошку піджовують. Їдять. Ось наші підкидиші нормально пішли, все хорошо, з ними взагалі питань ніяких нема. А в цих іноді, от сьогодні утром зашкодили, нормально було, це вже більше неділі, як ми отсадили. Да, більше неділі, і нормально було, сьогодні, опа, тут понос обнаружили чуть-чуть, і отут був понос у нескольких штуках. Ну, в нескольких поросят був понос. Ну, я думаю, воно таке, то, типу, буває волнообразно. Тут, а отсюда, з цієї клітки, лазили сюди, по два штуки перелазили, сидять тут, поб'ються, потім назад лізуть, то прийшлося так зробити дерев'яними цими речками, щоб не лазили. Бо оці перелізуть туди, получать одних цих мандюлей і назад тоді тікають, щоб не лазили, коротше так. А так що, ну все, воду п'ють, їдять, все хорошо. Шугливенькі якісь. Я ось опілки сиплю, ну прям бігають, шугаються прям дуже. Ну воно ще не одійшли. І ще була проблема, оця іменно клітка погано пила воду. Не знаю чого, ось вони не пили воду, тупо завжди тут сухо. Я їм і почистив поїлку, щоб вже ж дуже текло. І те, і все, і все. Ну чи ж так погано вони пили воду? І достають же ж. Я ще поставив їм кирпичик, щоб взагалі ж доставали. І, коротше, я поставив тоді кирпич бетонний на низ, почистив поїлку, і так болі-міння почалось бути мокре п'ятно, тобто почали його пити. Ну, оп, підійшло, вже п'є спокійно. А то прям днів 3, може навіть 4, ну так вони погано пили, практично не пили. Тут малі та підходять спокійно на жовтні, а тут не могли вони тут. Ну, коротше, а так все нормально. Переход пройшов, оця сама яма поносна днів, напевно, 5-6 перві, теж пройшло. Ну, а зараз оце такі моменти можуть бути, що щось, хтось дресне. Ну, це не обозначає, що прямо у них понос тече, вони ходять, а в них під хвостами грязно. В них все хорошо, просто буває, що дресне. Ну, а взагалі треба за цим всім дивитися. Віка, молодець, води поналивала їм. Ти сюди налила, так? Да? Ми їх уже перевели з той скважина, яка в нас на сарай для свиноматок, ми перевели вже на воду тут, що напротив, в колодязі. Ну, нормально. Я й не знав, а Віка каже, я вже давно ту лью. Ну, кажу, як перейшли, то хай тоді вже і п'ють. Коротше, отак. Отак наші поросята. Всі живі, здорові, слава Богу, все хорошо. Мам їхніх тільки що. Оце тільки-тільки покрили маму. Загуляли мами, вчора хорошо стали, ну так, отлично. Тільки що ми ходили, їздили по дозу, взяли дози, пшикнули запахом хряка, хвостики затряслись, вушка затряслись і, коротше, осіменили їх. Так що оце ми після осіменення, зразу кажу, давай знімемо відео, бо треба ще багато своєї роботи робити. І, кстати, їх же ж уже... Я сьогодні так думав утром, їх уже ж скоро переводить туди, пішли туди. Там теж у нас іде на уменьшення.
на уміншення. Показав фотографію сало, яке в нас було, ми обирали товсте. Там написали, це не щоковина. Ні, оце в них таке сало. В них же ж вес за 200 кілограм. Ні, щоки були маленькі. Щоки маленькі в нас, головки маленькі. Отут мишеєм закрити, треба туди цього кинути, пакетиків. Ось дивіться, ну, які вони оці. Вони здорові, 200 плюс. І сальце у них, відповідно, теж є. Ну, буває так, що сало є, а буває, що сало і немає. Воно якось через один. От тепер вважаємо. Зараз оця неділя, вівторок, четвер, мінус 2. Слідуюча неділя, вівторок, четвер, мінус 4 буде. І один потім на третю неділю. І все. І будемо тут готувати порядок. І переводить оцих всіх малих, якраз пройде ще, виходить, раз, два, ну, грубо говоря, скажімо, три неділі. Ще три неділі, ну, і неділю вони вже там вік, от тобі і місяць. І через три неділі переводимо їх сюди. Я хочу тут куплю краску, покрасю потолок, поставлю вікно, побілю, вимию стіни. Стіни не буду не скрасити, вимию просто керхером і все. Не будемо нічого, ну, і понятно, що викачаємо, воно так ще доверху, ну, все одно викачаємо все це. І бачите, їх уже мало, какашки лежать на щелях. Ну, коротше, оце так. Оце, як отут у мене зроблено, ось посередині лежить рігель, і на фундаменти врізано в стіни, і на рігель стають дві плити по 2 метри. Так же само я зроблю ось отут. Тільки в мене тут, виходить, буде ще, якщо тут 4,5, то там метрів, напевно, 6 або 6,5. Тобто ще більше буде сарай оцей. Ми його по-любому з весни будемо робити на щелях. Купимо у Русика щеля, птичка, диви, залить. А вони ж тут їдять, біжи. А, кажуть, горобців нема, хто там кіпіш садив. Я дивився, що горобці пропали. У мене вони не пропали, вони там за сітками в ангарі їдять. Так що кому там горобців треба, у мене є багато. Ніде вони не пропали. Вони з хороших місць не улітають. Коротше, отак. Бачите, все, щеля, як їх мало. Ну, працюють як щеля, ну, какашки зверху лежать. А було багато, цього всього не було, було просто чисто. Коротше, тут оце так. У вівторок і в четверг ми убираємо поголов'я. Ріжемо, наготавлюємо, сортируємо, созванюємося туди-сюди. В середу йде відправка, в середу і в п'ятницю відправка. Кому треба буде сало, м'ясо, шашлик, стейки мариновані, шашлик мариновані, ребра мариновані. Обращайте, все є. Так же просто м'ясо, просто ребра, просто сало, просто печеревок, теж все є. У нас усе. Ми стараємося, щоб був здоровий об'єм этих, нашої продукції, а там людям кому що треба, хто там хоче шашлик, хто хоче підчерево, хто хоче біле сало, хто хоче те, хто те, хто те. А оця туйка, оця, а що тут посеред двору, ми тоді її посадили і з нею питань нема ніяких. Її тоді ж Рустам обгородив бордюром, засипали, поливаємо і нормально все. Пошліть, покажу, скільки вже ляснуло зерна. Просто раді інтересу, скільки вже ляснуло. Надо буде й тих показати, ну хай то ми потім, бо зараз зайди, будуть кричати. І я оце ходив, дивився на оці пліти, так і не поняв, де тут вони браковані. Не буду я робити временну площадку, де ми ріжемо, палимо соломою, не буду. Переводить, у нас є щит з дубової доски, він нормальний. І вирішили не этот, то вже будемо робити нове місто, де опалюємо, палимо соломкою, миємо, отам я й постелю, а поки не буду. Також ще поворотом оцим. Я зараз хочу зайнятися цими воротами, підділим під забором і хочу воротами. А потім думаю, ну що я буду тулити туди ті старі ворота свої, ті, що в мене були на передньому дворі. Я поставлю стовби, як мені треба, щоб широко було. І зроблю просто-напросто, закажу Серегі, он його криша терчить. Серега займається єврозаборами, воротами, калітками. І закажу йому, подзвоню,
Він ще не знає, що йому не дзвонив. Ну, я вже надумав сюди теж откатні ворота. Я сам забетонірую два стовба металічні, труби у мене є хороші. І зроблю закладушку, як я і робив, закладну, 0.2 швеллі розварив, отлично. А він привезе мені готову воротину і за цими ж всіма роликами. І все, і поставимо, і будуть тут откатні, але без автоматики, вони тут не треба. Навоз вивіз, откатив, і все. Так, йдемо в ангар. І, коротше, по ангару зробили для малих поросят, яких ми зараз забрали, вам показували, ці малі, і малі в нас отут. А я навіть скільки штук? Штук 17, 18, 19. Коротше, не знаю навіть скільки штук. І ті малі, і ці малі. Ми їм зробили півтони стартового корму для поросят. Ось, отсипали, і я з мішків насипаю, і насипаю їм, і тим же малим несу. Ну, а основної масі ячмінь, пшениця, кукуруза, у мене воно так вийшло, що все йде отак якесь перемішане в цьому гу. І макухи, я гепнув, у мене було 220 кг чорної макухи, гепнув на тонну 800. І того в мене вийшло там 2 тонни з хвостиком готового корму для всіх здорових. Осталося зараз тонна 358. Ого, йде теж дебело, да? Так дивіться, скільки вже нема пшениці. О. Бачите? Скільки немає? Дивіться. Дивіться. Можна за голову схватитися отак і думати, чи хватить, чи не хватить. Не знаю. Так це тільки що в нас? Вересень пройшов. А вже скільки немає? Ну немає не 10 тонн. Ну, согласись, Вік. Тон 20-30 мінімум немає. Ну, виходить, та стара, що була, це що осталось прошлогодня, да? Навірно, цей хвостик і все. А то все нове. Ну, да, тон до 30 немає. І ось у мене йде тут, виходить, пшениця, ячмінь, кукуруза, воно вже перемішане. Я просто вставляю і беру. А цей, оцю партію, що робив 2 тонни, я, виходить, думаю, тут хвостик йшов сюди, думаю, заберу сюди, вставив трубу, і оцей хвостик, це, виходить, вже новий урожай, ну, перемішаний, опять же, із старим. Тобто, здоровим, нормально, питань ніяких нема. Так, вже 2 місяці. Ну, так, да, вже 2 місяці, як вона лежить. 2 місяці пройшло, як вона лежить. Ну, так. Що я ще надумав? Надумав кузню. Утеплить кришу, бо як сонце в кузні дуже жарко, там же просто профліст і дуже жарко. І так же сонце нагріває стіни, а що в мене там воно єврозабор бетон, нагріває стіни, внутрі жарко робить. Хочу якимсь пінопластиком обклеїти. І вже я ось понаготавлював вікна сюди і... На ніч вже треба ставити вікна і закривати двері, тому що ночі буває така холодрига, ну серйозно така холодрига, що холодно. Ну здоровим то все одно цей ночний холод, а маленьким закриваємо, щоб не дуло, не де нічого. І там теж я закриваю, вже поставив торцеве від гори вікно, бо туди вітер дує, і закриваю, де маленькі середні двері. Коротше, отак. Тут так і будемо потім на наступний год, теж утеплимося. Полістиролчий пінопласт і будемо дивитися, теж зробимо утеплення, поміняємо кришу, добавлю ще 2 здорових витяжки сюди на цей сарай, це ж виходить. Ну ось, да, дивися, скільки цей сарай, ось давайте зараз навіть поміряємо. Раз, два, три, чотири, ну грубо говоря, 4,5, ну він і є 4,5 у мене, 9 пліт лежить, а так по 50 сантиметрів. А так, ось, раз, два, три, чотири, п'ять, шість з хвостиком. Ну, він на 1,5 метра, чи на 2, ну, почти на 2 метри більший, длинніший. Тобто, якщо ми туди засаджуємо поросят, там буває 27 штук, 29, ну, хай навіть 25, 23, то сюди ж вже можна 30, 30.
5 садив. Да, Борька? Борька скучає. Да, Борис? Скучаєш? Ну, нічого не скучає. Ти з нами вже 7 років, дай? Чи 8? 8 років вже. А, 7 буде тільки, так? Да? 7 років з нами. Ти ще 7 умножить на 20. Що тобі, 140 хочеш? Ну, йому, виходить, годів 60, якщо на людський. Чого? Ще житиме він. Ого. Може, годів 40. Може, 50, да? І отут будемо все. Двері потім я другі поставлю, пластикові, щоб легкі були. Вікна поставлю, щоб відкривалися. І те вікно поставлю, пластикове, щоб відкривалося. Ті двері теж поміняю. Ну, це як утеплим, зробимо кришу. І також зробимо тут, розберемо весь потолок, оцей весь дерев'яний, це дубовий, кстати, все дубова доска. Розберемо його і зробимо так само піраміду, і зробимо дві витяжки. І все буде на щелях. Да, роботи багато. Вибивати оцей весь бетон, оцю всю залівку, налівку, зривати оцю всю плітку. Ну а що? А те вікно так і останеться, хай буде, бо там вже буде витяжка вверх, і тут воно совмісно буде нормально. Ну, якщо що, якщо там в тому відділенні нікого не буде, то будемо тоді вікно це ставити. От дивіться, скільки ленточок для мух. І все одно утром заходимо, мух налітає, тут аж тепло, і мухи тут давай гулять. І сидять по стінам дуже багато, хоча і на ленточки їх тисячі приліплено, і все одно мухи є. Ну, вон лазять, бачите, воду вже хорошо їх п'ють, підходять по очереді, бачите, диви. Раз, опа, нажало пийнуло, о, вже почали, бач, хорошо пить. Бач, все одно встають на кирпичик і п'ють, а так погано пили. Піджовують потихеньку, їдять, ну, ніхто ж, вроді би, дивимося, не дрище, поки ми тут. Щоб дрискунці були, такого немає. Тут хорошо все, і клеточки таке тут, ну, оце чистяння, оце лазіння, тут, звісно, як уже узнав, що таке щеля, не дуже приємно. А як тут буде щеля, отак само партію б зараз би запустив сюди і все. Корм тільки насипаю і воду там раз в неділю налив. Так само треба буде бак ставити сюди, ну, мабуть, на півтони. Ну, то є отак. Оце, що ще хочеться переробити. Оце ж оцей сарай, потім зробити клумбочки ж оті всі, окультуриться, зробити бесідку там. Ну і вроді би все. Ну, а потім планую вже ж туди на хоз двір, де оті сараї, там ото з Русиком будемо балакати за плітку і позастеляємо все пліткою. Він поробить таку плітку, типу як бетон, ну таке щось будемо думати, теж будемо показувати. Коротше, так. Всім спасіба і всім пока.